Про екологію дбають не тільки депутати, але й діти. Конкурс «Екотворчість» зібрав у Палаті дітей та юнацтва небайдужих школярів. Вони дали бій людській жорстокості та егоїзму. Що за проекти представили школярі, дізнавались наші журналісти. Червона книга – символ болю, а починалось усе з любові. Така тема конкурсу. Проводиться він щорічно і кожного разу збирає маленьких активістів. Учні 8 шкіл різних районів міста продемонстрували свою небайдужість до навколишнього середовища. На виступ однієї команди – 10 хвилин. Програма не обмежена, головне – висвітлити екологічний занепад. Цим виступленням хочу привлечь увагу людей, щоб вони не грязнили природу. Ми за здорову природу. Співали, розповідали вірші і навіть придумали мультфільм. Одним з головних образів стала пара лебедів. Діти, переодягнувшись у білих пташок, продемонстрували їх страждання від забруднення. Сашко разом з однокласниками підготував спектакль, в якому він грає оленя. Каже, у нього важлива роль. Моя роль, я як би звір, якому теж як би не подобається, що природу загрязняють. Звісно, було б краще, якщо б все було чисто, все добре. Нигде би не було мусора, і всі жили би спокійно, і звірі, і люди. Діти від конкурсу у захваті, та переможець лише один. Його визначило спеціальне журі. Гран-при отримала 74-та школа Ленінського району. Команди отримують дипломи управління образування і науки, а команда побідительниця у нас туристичний сертифікат «Путешествие по Україні» в кінці року учебного. Тож можна бути спокійними за покоління маленьких захисників природи. Вони точно не дадуть довкіллю занепасти. Я у грібі вже піду і природу захищу, і не дам я збиткуватись над природою, знущатись. Анна Лукашук, Сергій Силко. Деталі.